і я б сказав, що його після війни, його туди будуть виштовхувати всі, кому, всі, хто може, життя, там, люди. Я думаю, що ці люди вам відомі по прізвищу. Деякі ні, я б скажу, що навіть от це міфотворчество, міфологія залужна, яка з'явилася, це безумовно вже міф. Міф я маю на увазі в сенсі не те, що він не відповідає дійсності, а те, що він створений людьми, для себе якийсь образ Залужного. Так буває. Я вам скажу, що після війни, звичайно, військові, вони за визначенням, до них є довіра, да, тому що від них все залежить. Ми від них залежимо. І тому їм вимушені довіряти. І тому після війни, якщо вона закінчується не поразкою, а тим, що більш-менш можна вважати перемогою, безумовно, вони будуть на якийсь час, я думаю, лідерами в суспільній думці. Да?